збиралися одна в одної прийняти, тому багато однакових картин зустрічається. І також це є різні сюжети. Наприклад, цей сюжет нас так коні не запрягають. Це запрягають так коні в Білорусі і в Росії. Ця картина називається «Тройка». Це була дуже модна, популярна картина. А це сюжет із п'єси «Наталка Полтавка». А також є мислиці, собаки, а також і казкові мотиви. Цей судник ми привезли із хутора Глушків. Це його робили столяри і також зберігали в ньому весь посуд. Весь посуд був зроблений з глини на горчарному крузі, а також був і дерев'яний посуд. Також посуд виготовлявся недалеко від нас у селі Велика і Мала Клецька. Тут від нас недалеко був такий осередок, і весь цей посуд в не такому далекому минулому його там виготовляли. Також було все, ложки були колись дерев'яні, були вила, щоб садити, жінки поїлися біля печі, це була суто жіноча робота. Були ось такі лопати, яким хліб садовили в піч, і хліб садовили, певно, жаю згрібали, і вложили його повністю на саму цю долівку, що була виложена із каменю, на камені хліб пікся. Ще я навіть колись куштував такий хліб, який був запечений на камені. Також для одягу жінки зберігали в таких кухнях, скринях або в російських сундуках. Їх дуже гарно прикрашали. Вони були на таких коліщатах, щоб їх можна було перевозити. І там зберігалося наткане полотно і зберігався одяг. Оригінал козацької гармати – це є наша реконструкція. Тобто самі стволи ми виточили з дерева і зробили таку бутафорську гармату. Тобто у козаків різні були гармати. Це навіть кілька ядер є від гармати. Самі ці колеса, це все є від воза, це задня частина від воза. Тобто є така, це вулик із колон, і він називається в нас на Поліссі Бородь. Тобто колись древні пасічники, вони бджіл тримали в дуплі дерева, в живому дереві тримали. Потім в таких бордях їх виколупували спеціальними інструментами. І звідси тут же чіплялася вся вощина і тут жили бджоли. Тут спеціальна сокира була для пасічника, спеціально вона тонка, бо бджоли дуже цямкі, вони прополісом склеюють, їх дуже важко відкрити. Тому використовувались ще ось такі ножі. Ми теж відкривали оці рамки з вощиною. Коли пасічник вже діставав рамку, бджоли дуже його склеюють, оці всі соти. І цим ножем обрізається така плівка, яку вчені ще навіть не дослідили, що вона навіть складається. Тому ту плівку її треба їсти одразу обрізану з медом. Вона дуже корисна для організму. Щоб захищатися від бджіл, є така бджолина маска. Це вона вишита з полотняного рушника, ця сітка захищає, щоб бджоли не кусали пасічника. Ну, кілька видів є цих масок, ще одна в мене шиється саме в процесі. Ще ось такі квітки були, що пастки спеціально ловили її, які втікали, і вони переносили бджіл в таких квітках. Цим пристроєм викурювали бджіл, сюди терця засипалась, підпалювалась і бджоли виганяли димом. Є такі навіть ще їм, вони робочі. Як думаєте, кого тримали в таких клітках? Так, правильно. Щоб вона теж, якщо вона тікає, то за нею весь рій летить. А ще отакі дуже корисна речовина, яку виробляють бджоли, це прополіс. Можете навіть взяти, понюхати. Він теж дуже корисний, і він коштує теж якісь певні кошти. А він не рідкий? Ні. А його настоюють вже? Так, його настоюють, з нього роблять різні лікувальні засоби.
Ну, тут далі у нас є копія кінського воза, це такі маленькі возики, він робочий. Маленький возик. Вся кінська зброя, шлея, вуздечка, вона це і шкіра, і шкірина робилася. Оце стрілага, щоб мене було два коня запрягати. Оце ярмо, що колись волів запрягали, двох волів вони тягли. Вони помало йшли, але сила їхня була дуже велика. Дуже були в нас такі майстри поширені, які називалися, виготовляли і на залізних обручах, і на дерев'яних обручах. Отака діжка, в цій діжці мішили тісто і ставили на піч на ніч, щоб воно на дрожжах воно настоялося, щоб воно зійшло в таких діжках. Колись зерно змірювали вручну, млинів таких не було, змірювали на жорнах. Жорни робились з камінь, з двох каменів, тобто нижній камінь був закріплений, він не обертався, верхній обертався. Вони стояли на такому табуреті. Сюди в горловину засипалось зерно і його крутили вручну. Тут така палка стояла, і це була дуже важка робота, але люди старалися, щоб не пекти хліб. І звідси вже сипалася мука. Тобто вона сипалася в таку діжку мука, а потім вже місили тісто і пекли хліб і їли. Хліб молотили ось такими ціпами. Спеціально розстилали коло скіл-клуні і цими ціпами били. А також козаки використовували ціпи як зброю. Сюди чіплялися такі шипи і вони йшли в бій і ними билися. Ще збереглись ступи. В ступах теж зерно били, розмірювали його. Колись теж я в ступі зерно таке, пам'ятаю такі часи. Були сита, решета. Такі ночі, це все, ці бочки, все воно використовувалося в господарстві. Ще робились ось такі бочки, вони закриті з двох сторін. Тут в них і могли і вино зберігати, а мед зберігали тільки в липових бочках, бо з таких з дубових чи соснових мед не можна зберігати, він все одно витече. Тут ми бачимо, є в нас дві ваги, тобто люди завжди треба було поважити і зерно, і зерно, і муку, і були не такі міри, як зараз, грам, кілограм, були і різні старі російські міри. Оця вага, вона є російська, вона виготовлена в 1905 році, а ця польська в 27 році виготовлена. Тобто збереглись такі гіри, що, тобто був еквівалент тому тої ваги, що на неї ложив. Тут ми бачимо маслобійки, що масло колись збивали. Це ліхтарі, ну це вже не такі старі, колись електрики не було, то все освіщали хату навіть лучиною. Бо це теж такі ліхтарі, вони були дорогі і не всім по кишені. Ну, жінки працювали одяг отакими прасками, сюди засипався жар і зважували одяг. Ну, це перші електричні вже, а ці всі на вугіллі працювали. Оцей стенд, тут на ньому представлені різні інструменти ковальські, а також і ковальські вироби. Тобто, ковалі і кузня була майже в кожному селі. У нас в бистрий час було дуже багато ковалів. Вони навіть колись плавили метал і вже виготовляли різні вироби, які були дуже потрібні для господарства. Тобто бачимо підкови, що коні підковали. Оце є замки і ключі. Ще я пам'ятаю, що я хату таким закривав ключем. Це засув такий, була там дірка біля дверей і таким ключом замикали і відмикали хату. Це щіпці, ключі. А це все йде все до коня, до кінської збруї, до борин, до возів, це все ховалося вручну. І весь цей метал ми підняли з землі. Тобто ми дізналися, що на хуторі Глушкові ще за Польщі була кузня, володів неї єврей, війну знищили, але ми знайшли місце цієї кузні, ми там час від часу проводимо пошукові дослідження, часто там трактори вигорюють, оці
всі інструменти, і все воно в нас йде в музей. Тут ми бачимо одяг наших селян. Тобто, як одягалися жінки, як чоловіки. Одежа була полотняна, вся вишита. Вже багатші володіли шкіряними кожухами, шкіряними жупанами і шкіряними чоботами. Вже хороший хазяїн, його були одні чоботи, і він їх одягав на свята, а носили по столи або личаки. І у них теж робили шкіряні, але робили їх із кори липи і в'яза. Ну, це вже була така моя спроба, я захотів собі зв'язати по столи для музею, побачити, це вже моя така була реконструкторська спроба. Оце є липо, з якого в'язали по столи. Це теж я знайшов на віллі в покинутій хаті, і хтось заготовив спеціально, щоб на зиму собі зв'язати по столи. А оці дерев'яні, це є форми, по яких шили взуття. Тут ми бачимо, що є форми для чоловічих чобіт, для жіночого взуття і взуття для дітей. Так, щоб зв'язати собі одяг, жінки старалися за літо, одяг шили, тобто нитки самі сукали із вовни овечої, з льону і з коноплі. Тобто одяг був натуральний, натуральних природних матеріалів. Довгими зимовими ночами жінки і прали, і нитки, це є ручні пратки, тобто вона оберталася в руху ногою. Люди ставили на цю педаль ногу і обертали. Цими пратками вже створювалися нитки. Це є інструменти, якими жінки робили. Прятки, веретена. Підходьте сюди, будь ласка, на цю сторону, щоб бачити ближче, можна навіть роздивитися краще, в руках потримати. Чим користувалися наші бабусі. Тобто на цих гребень, які вже згладжували, це вже цю технологію вже краще знають жінки, наші бабусі знають. Також ще багато, в нашому краї багато лісів, і це є все, всі піли. Колись пілора не було, і всі дошки, весь брус на хату розрізали ось такими пилами. Тобто двоє чоловіків, вони ставали один на таких козлах, один ставав зверху, другий знизу, і вони розпилювали колобу на дошки і на брус. Це вже більш столярі знають, це і столярні інструменти, різні і сокирі, і кринтачі, і вимірювачі. Оце. А це смолу випускали з сосни. Колись з сосни збирали смолу і ось такими ножами обрізали кору і через ці кільця їх спускали в спеціальну ємність. Ну, це різні столярні інструменти. Це є рублі для пресування. Це для тіпання конопі, м'яли. А це є ткацький верстат, вже яким ткали жінки полотно. Тут було, потрібно було кожну нитку направити і усіми човниками, цілками проходила кожна нитка і ткалося полотно для всієї сім'ї. Ну, по народних ремеслах, по господарству, є у вас якісь запитання? Ну добре, будемо далі переходити до історії. Наша історія починалася не з заліза, а з каменю. Тобто люди колись користувалися так само глиняним посудом, а вже самі інструменти, наконечники списів, наконечники стріл, кам'яні сокири, цим всім люди користувалися до залізного віку, поки не винайшли заліза. Все це було знайдено також по полях, де перегорювалися, в долинах річок. Навіть у нас є один дядько, який з нами дружить, то ми коли йдемо по кілі, йдемо по його хатою, то він завжди з своїх полів назбирає дуже багато цих уламків, які знаходить після дощу, і він для нас їх залишає і передає на музей. Також ви всі знаєте, що недалеко від нас є руїни Губківського замку. Тобто на горі збереглися кінець. Це сучасна фотографія, а це
найдавніший малюнок, який відомий нам про цей замок. Але який він був, то ми ще досі не знаємо. Не знаємо, де в архівах шукати, щоб дізнатися середньовічні гравюри, яким він насправді був. Хоча замок був не тільки на цій горі, а на сусідній горі, тут, як на схемі ми подивимося, тут ще збереглись фундаменти стін. Було навіть біля замка городище, яке було обнесено стіною. І кілька разів під проводом Северина Наливайка і Богдана Хмельницького козаки брали Гуківський замок. Вони, козаки, два рази його зруйнували, а остаточно його шведи зруйнували. І на території села Гуків ми часто знаходимо глиняні козацькі люльки. А оця сокирка – це бойова сокира, тобто сокира килеп, яким билися козаки. Оце була ударна частина, а це був такий гак, який це була, можна сказати, і зачіпна зброя козацька. А це фрагменти керамічної плитки, вона теж на території замку, знаєте. Тобто вся територія краю, вона всіяна і курганними похованнями і Київської Русі, і козацьких часів, тобто українці захищали свою землю. Оскільки ми бачили на цих різних поховань, це все були місця боїв, де полягли козаки. Ну, це є картина Гуківського замку, вона була... А там що в домику з ними було? В тому домику це був млин, колись їм німець володів. Оце, де ця гребля йде від церкви, то там стояло колесо і був млин. А там ще церква, вона згоріла під час війни в 43-му році. Це картина зроблена по фотографії перемальованій. Таких картин у Губкові і в Соснінці багато є. Це перезнята картина. Так, ну далі ми з вами підемо. Тут на цих полочках розміщені раритети з Другої світової війни. Так, я там потримати, тут є гранати. Гранати. Хоча ви не бійтеся, бо вони є вже вихолощені, вони вже є порожні, вистрілені. Але коли такі предмети знаходите, то ви їх не чіпайте руками. Я знаю цього, що тут треба одягати? Тут ставили з кольцо. Так вона викручується і вона порожня. Так вона взорвалася, я цього не розуміюся.